Ласкаво просимо у світ експериментальної історії. Як воювали в 17 столітті? Які типи зброї були доступні нашим славним предкам та які хитрощі застосовували козаки, щоб перемагати найбільшій та наймогутнішій армії Європи? Якими практичними навичками мав володіти козак, щоб вважатись справжнім лицарем 17 століття? Оскільки між нами і майстрами справжнього шабельного фехтунку 17 століття пролягли довгі віки, більшість секретів застосування цієї страшної зброї були забуті, але не втрачені. Щоб максимально наблизитись до правди, ми вирішили звернутися до людини, яка має не теоретичний, а практичний досвід з питання застосування та виготовлення шабель. Знайомтесь! Вітаю! Мене звуть Розум. Я більше 20 років займаюся фехтуванням. Та останніх років 10 я виготовляю спортивні шаблі для фехтування, для реконструкції. Це є макети шабель, вони не мають загострення, вони такі, щоб їми можна було фехтувати, не наносячи ніяких травм. Вони зовні повністю нагадують історичні аналоги, майже така ж сама вага, єдине, що не мають загострення. Тільки багаторічна практика реального спортивного фехтування та виготовлення спортивних копій зброї того часу допоможуть нам зрозуміти, як саме зі звичайних селян та збіднілих шляхтичів виходили найвидатніші воїни 17 століття – гордість та символ сучасної України. Основних принципів володіння шаблею не так багато, але знати нюанси кожної особистої шаблі дуже важливо. Тільки постійна практика володіння зброєю дозволить вам вивчити всі нюанси та секрети зброї та зробить із вас дійсно гарного фехтувальника. За допомогою методів експериментальної історії ми спробуємо поглянути крізь віки та врешті-решт відповісти на питання, що робив кожен з козаків, коли до ворога залишалися лічені кроки і по козацьких шерегах розносився легендарний наказ «Самопали в ліву руку, шаблі геть!».